21 березня ми відзначаємо Всесвітній день поезії. Поетичне слово містить у собі якусь незриму, непомітну і водночас велику силу. Воно покликане хвилювати, плекати високі почуття, згуртовувати націю і об'єднувати людство. Поезія завжди надихала українців на боротьбу та здійснення мрій. Про те, що зараз відбувається в Україні, про війну і про її героїв, пропонуємо вашій увазі декілька віршів. Прийшла в нашу хату тривожна година, хай кожен збагне собі безлічі справ. Все мусим зробити, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав. І хай доведеться колись не доїсти, чи буде в кімнатах поменше тепла, але не дамо ми лихим терористам чіплять в нашім небі чужого орла. Не будемо прати чужинські онучі, за гарбництва ми розпізнали секрет. Нехай не зупинить українську рішучість російських рекрутів жаркий міномет. Всі дні хай єднає нас думка єдина, ми зло в нашім домі долали не раз. Все треба зробить, щоб жила Україна, сприймаймо цей заклик як Божий наказ. Війна, порожні вулиці, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду, за долі покалічені, за сльози і біду. Війна, летять над згарищем далекі журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі. Тривожні й радісні ідуть новини, лунають безперервно із екрана. З надією слідкує Україна за тим, що діється із вечора до рана. Жовто-блакитний український стяг крилом укрив від ворога країну. А той лютує, села і міста перетворити хоче на руїну. Не вдався план бліцкріговський йому, не ждав такого спротиву народу. Хай буде світло, знищимо пітьму, ми захищаємо волю і свободу. Як гордо майорить український стяг над Києвом, справіку і донині. Звитяга наша житиме в віках. Ми переможемо. Слава Україні!